Вітаю всіх на каналі «Певна п'ятниця». Щоп'ятниця у нас тут щось цікаве. Сьогодні це Жашківське. Я не фанат цього бренду, але моя аудиторія це п'є, тож потрібно затестити. У мене сьогодні Жашківський кабан лагер, звичайний. А такий же лагер, але в мілітарній упаковці, це лімітована версія, як кажуть. Жашківський кабан «Амбер». Жашківський кабан «Бланш», «Жигулівський» від Жашківського, «Світле Жашківське» і «Пшеничне Жашківське». В природі ще існує м'яке Жашківське в ПЕТ-пляшці та кабан темний. Якщо м'яке в магазині просто закінчилось, то темного кабана я в продажі не зустрічав. У броварні New Brew, саме так називається броварня компанії «Нові продукти», що варить це пиво, немає давньої, переповненої легендами історії. Броварня запрацювала в 2020 році, випустивши 4 сорти пива. Це був лагер, світлий ель, білий та темне. А почнемо ми сьогодні зі світлого Жашківського, із серії, яка з'явилася трохи пізніше після кабана. Сподіваюсь, ви собі вже налили чогось смачного. Обов'язково напишіть в коментах, що п'єте. Отже, Жашківське світле, баночка 0,5, 25 гривень коштує, 4,5 алкоголю, 11 початкова щільність. Склад: підготовлена вода, ячмінний солод, хміль, дріжджі. Нефільтроване, пастеризоване. До речі, виробник декларує, що все їх пиво нефільтроване. Не використовуються штучні інгредієнти, все натурально. Тут навіть ДСТУ вказано 3888. Якщо нагуглити цей документ та уважно прочитати, то можна зрозуміти, що це узагальнюючий стандарт, який в цілому про те, яке може бути пиво. До речі, цей стандарт не забороняє патоку, сиропи, рис, кукурудзу, ферменти, фарбники, стабілізатори, консерванти і таке інше. Такий собі узагальнюючий документ взагалі про пиво. Так що це просто маркетингова маніпуляція. Давайте вже пити. Напоїв у мене сьогодні багато. Це пиво у мене нормально так охолоджене, але дивіться, є пінна шапка, трішки спітнів келих, є якась там карбонізація. Колір такий світло-жовтий, прозорий, як для нефільтрованого, аж занадто прозорий. Але, ну, келих спітнілий, холодний. Я вже це пиво пив, і це був жаркий літній день. Пиво було максимально охолоджене, але воно тоді мені чогось не зайшло. Чим воно пахне сьогодні? Солодовий такий лагерний аромат. Нічого такого зайвого в ароматі немає, і це вже добре. Знімаємо пробу. Солодове, водянисте, є якась гірчинка у посмаку, вона геть несмачна, вона не хмільна, вона якась така незрозуміла. Нічого про це пиво доброго сказати не можу. На свої гроші, ну як, воно питке. Якщо купувати його, мабуть, в якихось ПЕТ-пляшках і не в літрових, а в двох або двох з половиною, під шашличок, там, не знаю, під футбол, під рибку, десь під компанію, дешево та сердито можна пити, якщо вірити, що воно якісне. А так, щоб сказати, що воно смачне, я не скажу. Давайте зараз визначимо переможця минулого розіграшу. Нагадаю, це був келих Крушовіце. У нас є результат. Якщо це ви, негайно пишіть мені в Instagram або на пошту. Час у вас до виходу наступного відосу. Посилання всі знайдете в описі під відео. Якщо не встигнете, ваш приз переходить в наступне відео. Так вже було кілька разів. Тому важливо підписуватись на канал, щоб не прогавити ось цей момент, коли ми називаємо переможця. Повторювати не буду. Рухаємось далі. Жигулівське в ПЕТ-пляшці, 41 гривня за ось цю пляшечку. Початкова щільність 10,5, 4,2 алкоголю. Де тут у нас склад? У складі вода підготовлена, солод ячмінний, ячмінь, хміль, дріжджі. Кажуть, що віденський лагер допускає використання ще несолоджонки. Тут її немає. Тут все по класиці.
На етикетці той самий ДСТУ. Як я вже казав, звичайна маніпуляція маркетологів. І ще одне питання до маркетологів. Як ми вже говорили в відео про жигулівські, посилання ви знайдете в описі, свідомі виробники відмовляються від совкової назви жигулівські. А в Жашкові, мабуть, про це ще не чули. Звичайно, ПЕТ-пляшка – це не ідеальна упаковка для пива, але це пиво я бачив тільки в такій. До речі, якось закарковано воно ненадійно, мені так здається. Ну, їм дегустаційну дозу. Не жалко. Пінної шапки немає. Колір такий світло-бурштиновий чи темно-жовтий. Схожий на стиль віденський лагер, але щось він мені не сильно подобається. Такий він не дуже він апетитний. Що у нас з ароматом? Солодовий аромат. Такого нічого. Нічого зайвого і нічого цікавого. Знімаємо пробу. Солоденький легенький сироп. Мені здається, воно погано зброжене, це пиво. Я відчуваю солодкість, таку не солодову, а таку аж зайву. Таке собі жигулівське, я вам скажу. Жигулівське має, хоч воно і легеньке, але воно має бути хоч якоюсь родзинкою, трішки гірчинки, щось таке. Ну, це зовсім ніяке, це якийсь такий фарбований компотик. Фарбований сироп, щось таке. Не цікаве, не смачне, ніяке. Це навіть не жигулівський, не віденський, це якась фігня. Навіть якщо припустити, що це якесь мега-економне пиво, мега-економні тарі, під футбол, під, не знаю, під шашлик, кудись на природу, я не розумію, навіщо його купувати. Воно ніякого смаку взагалі. Ви купіть краще мінералки, там якоїсь поляни, чи той ж живчика від оболон, чи буде і дешевше, буде смачніше. Це щось незрозуміле. Тільки за назви жигулівське його купувати, чи тільки за того, що воно жашківське, тут немає ніяких в нього чеснот, за які його потрібно купувати. Взагалі ніяких. Це, мабуть, найгірше пиво, яке я пив, ну, це дуже погане пиво. Хоча New Brew зовсім new, тобто нова броварня, започаткувала її компанія «Нові продукти», яка вже років 20 на ринку та починала з горілки «Старий друже», і весь цей час займалася безалкогольними та слабоалкогольними напоями. Всі ці рево, шейки, шмейки, я нічого з того не пив, я ті продукти просто не споживаю, це не мій формат зовсім. Просто зверніть увагу, що в холодильниках поряд з Жашківським, щоб побачити всю їх актуальну лінійку. Отже, тепер вони варять ще й пиво. І це цілком логічно. Маючи досвід, потужний маркетинг, велику дистриб'юторську мережу, можна дуже швидко запустити та просунути будь-який супутній бренд, не тільки пиво. Далі пшеничний. Знову ПЕТ, 41 гривня. Дуже цікаво, наскільки це пшеничне пшеничне. Тут 4,7 алкоголю, 11% початкова щільність. Де тут у нас склад? У складі підготовлена вода, солод ячмінний, пшениця, дріжджі, натуральний ароматизатор, коріандр. Цікаво, чим кращий натуральний ароматизатор за натуральний коріандр? Ціною, мабуть? Тут, до речі, на пляшці є тут такий цікавий значок. Локальний солод, місцевий хміль. Патріотично. Так, дегустаційну дозу. Цього пива мені не жалко зовсім. Колір мутний, світло-жовтий, схожий на нефільтрований, схожий на пшеничний. Дуже така нестійка пінна шапка, її майже немає. Чим воно пахне? Воно пахне пшеничкою. Є надія, що це щось путнє відносно. Знімаємо пробу. Ну, ви знаєте, після жигулівського... І знаючи, що в Україні такі проблеми з пшеничним пивом, це достатньо непогане. Так, воно водянисте, воно пустувате. Гірчинка тут трішки зайва, вона трішки неправильна, схожа на ту, яка була в світлому. Але її можна терпіти.
Воно питке, воно легке. Ось таке пиво я б навіть рекомендував би, якщо у вас компанія і вам все рівно, що пити. Ось це пиво підійде. Дешево, сердито, на природу, на шашлички, там, не знаю, куди ще, там, водку запивати. Ну, таке от економ-варіант накидатись чи просто втамовувати спрагу, мені здається, було б непогане. Це відносно. От відносно Жигулівського, відносно Світлого. Навіть даже нічого так. А ну, ще один ковток, може, це я дуже хочу пити і на мене щось не йшло. Так, ви знаєте, я навіть відчуваю трішки той натуральний ароматизатор коріандра, трішки є спеціями, воно навіть чимось схоже на бланш, такий дешевий, дуже дешевий економ-бланш. Я здивований, але пшеничне пиво від Жашківського непогане, на свої гроші воно непогане. Я не скажу, що це супер, що це прямо як Хугарден чи там Блю Мун чи щось таке. Ні, воно таке економ-клас. Навіть якщо порівнювати з Глібівським, яке було недавно у нас на тесті, Глібівське більш насичений, більш такий в нього солодкий, такий більш шляхетний смак. Цей доволі простий, але він нормальний, він не хімозний. І можна навіть повірити ось цьому слогану, що десь вони тут пишуть, що тут немає там мальтози, сурогатів і всього поганого. Ну, крім натурального ароматизатора. А так, все ок. Запам'ятайте, пшеничне, більш-менш нормальне пиво. Я здивований. В цій серії, як я вже казав, ще є Жашківське м'яке. Мабуть, воно найкраще, бо в магазині воно закінчилось. Мабуть, таке користується підвищеним попитом. Але я не думаю, що воно далеко відірвалось від Світлого чи Жигуля. Мені здається, що з лагерами в мегабюджетному сегменті у них не дуже виходить. Отже, Жашківський кабан. Саме з цього бренду почалось це пиво. Якщо я не помиляюсь, спочатку вони використовували термін крафт, крафтова технологія, а потім таки почали широко використовувати термін локал та локал крафт. Мабуть, так правильно. Звідки таки взявся цей Жашківський кабан? Все просто. Компанія викупила в Німеччині непрацюючий пивзавод, перевезла його та змонтувала обладнання в Жашкові, в новому приміщенні, додавши до старого обладнання нову лінію по підготовці води. Я от тільки не зрозумів, після очищення джерельної води осмосом вони її мінералізують чи ні? Якщо знаєте, напишіть в коментах. Отже, лагер. Баночка 31 гривню. А пляшка 34 гривні. Причому, що лімітка, що звичайне пиво 34 гривні – це така ціна в Таврії В. 5% алкоголю, початкова щільність 12. Я так розумію, що сенс цієї лімітованої версії в тому, що кабан у нас у пікселі, така в стилі мілітарі. І кажуть, що саме з цього пива компанія «Нові продукти» донатить на ЗСУ більше, ніж зазвичай. Хотілося б почути думку військових про цього кабана взагалі, про цей маркетинговий такий випад. Тут вони донатять на ЗСУ, «Піксель», все таке, а там у них пиво «Жигулівське». Якось так. Я впевнений, що на смак це пиво однакове, але ми зможемо як мінімум порівняти лімітку, не лімітку, банку та пляшку. Відповідь, чому я відкриваю пляшку запальничку, ви знайдете в описі під відео. Пляшка. Банка. Ну що, хтось бачить різницю? Мені здається, що вони однакові. Ну, майже однакові. Ну, тут менша пінна шапка, тут більша пінна шапка. Незрозуміло, чому в банці зазвичай пиво менш карбонізоване. Чим пахне це? Солодовий звичайний аромат. Майже такий самий. Знімаємо пробу. Ну, солодкувати з гірчинкою, нічого зайвого. Мені здається, навіть от якщо порівнювати з цим світлим, то світле нервово палить десь в стороні. Це більш-менш схоже на пиво. Так, що з банки? З банки, мені здається, воно
більш якесь м'яке, може дійсно менше карбонізація чи що. Смак дуже схожий. Я так налакаюсь. Ні, ви знаєте, з банки воно краще. З пляшки є якийсь такий солодкий посмак, який я не люблю, а от з банки я його не відчуваю. Справа може бути в тому, що це в банка, а може бути в тому, що це все-таки лімітка, а може бути в тому, що я це купував в різних магазинах. Щось таке, якщо з цих двох вибирати, то мені здається, кабанчик в банці більш пристойний. І взагалі воно схоже на лагер, його можна пити. Ніяких дефектних зайвих смаків я тут не відчуваю. На свої гроші, саме на 30 гривень, нормальне пиво, якщо вірити в те, що воно не фільтроване і з натуральних інгредієнтів, і воно частково, я так розумію, що це серія частково з українських інгредієнтів, тому що там щось вони писали про німецький хміль чи що, щось таке, то сьогодні лагер навіть непоганий. Я просто пригадую, колись він тільки з'явився, я якось випив, якось так сталося, дві пляшки цього пива, і в мене боліла голова. Не знаю, чи то були магнітні бурі, чи то в них була така перша проба пера. З тих пір я кабан не купував. А ще в мене тут є така ідея порівняти оцей лагер і цей лагер з ось цим лагером. Це той самий жашківський кабан, лагер. Я його придбав в магазині Півасов буквально там кілька годин тому. І думаю, що ми порівняємо це все. Ух, а тут відкривається прям з димком. Це як має бути. Келих, правда, теплий. Ми бачимо, що тут воно більш карбонізоване, тому що в магазині в розливайці його так як слід газанули, і піни шапки тут геть немає. Так. Запах мені не дуже подобається, щось в ньому є зайве. Знімемо пробу на смак. Як не дивно, воно пусте, ніяке, водянисте, ще й з неїстивним запахом. Я чесно думав, що розливний кабан, кеговий кабан буде краще, ну ще контрольний. Ні, я нічого не плутаю. В банці він краще, ніж розливний. Ось так от. Мабуть, не поталанило сьогодні. Півесов, що скажете? Чому так? Як я вже казав, вони постійно наголошують, що все пиво у них не фільтроване, там натуральні інгредієнти, бла-бла-бла-бла-бла. А от в ролику, який вже кілька років є на YouTube, про бренд Жашківське, про відкриття броварні, показують фільтраційний цех. І спеціаліст, інженер розказує, що фільтрація – це дуже важливий процес, видаляє всі надлишки, і це останній процес перед розливом в пляшку чи в кегу. То про яку фільтрацію чи не фільтрацію йде мова? Я не зустрічав Жашківського чи Жашківського кабана, де було б написано, що оце фільтроване. Воно все декларується як нефільтроване. Взагалі, все, що я говорю про пиво, це моя думка, мої уподобання, мій досвід. У вас може бути все не так, тому не соромтесь, пишіть в коментах, як ви гадаєте, що ви знаєте, як ви думаєте. Дуже цікаво. Коменти я завжди читаю. Темне я не знайшов в Одесі, навіть не бачив його в продажу. Здається, воно в пляшку не лилось взагалі. Зустрічається на розлив. І щось у коментах під відео про темне пиво, посилання в описі. Ніхто не писав, спробуй жашківське темне, воно топ. А хто його пив, темний я маю на увазі, напишіть в коментах, цікаво. Далі Амбер. 34 гривні за пляшку, я так розумію, це те, що колись називалось світлим елем, а потім пейл елем. Був шортс, посилання в описі. 5% алкоголю, 12% початкова щільність і 22 IBU, майже як в крафті. Склад стандартний. Я все-таки за те, що Жашківський – це такий собі масовий крафт,
Скоріше, це локальний крафт, чи локал теж модне слово. Якщо не помиляюсь, завод New Brew може видавати 1,5 мільйона літрів пива на місяць. Це 5 броварень глібівське пиво або 50 броварень ні за що мила. Такий собі крафт. Дегустаційна доза амбер. Що ми бачимо? Що колір такий золотистий, є така стабільна пінна шапка, чим вона пахне. Теж солодовий аромат, нічого зайвого. Знімаємо пробу. Якесь воно ніяке. Воно солодке, немає ні такої якоїсь елевої тягучості, насиченості, немає гірчинки, нічого тут немає. І ця солодкість, вона для мене все перекреслює, я не відчуваю ніяких більше переваг у цього пива взагалі. Мені здається, воно трішечки краще, ніж оте жашківське світле. І все, не зрозуміло. Ну, ще ковток, може, зрозумію. Ні, воно занадто солодке. Кажуть, що масовий покупець любить солодке пиво, але я не бачу в цьому сенсу взагалі. Пиво має бути з гірчинкою, пиво має бути з хмельовою підтримкою, тим більше це ель. Ель, навіть якщо він солодкий, то це не така солодкість має бути. Це от як, наприклад, що я недавно пив таке, там крем ель крафтовий, тофі ель, якісь елі такі, вони були більш цікаві. От. Тут немає такого якогось елевого смаку, це якась фігня. Можливо, комусь зайде, тому що воно в цілому не огидне, немає ніяких таких зайвих смаків, зайвих запахів, але й немає насиченості. І ця от надмірна солодкість мені таке не подобається. Напишіть, за що вам подобається цей амбер. Може, ви любите солодкий, і для вас це якраз норм. Якщо вам подобається, напишіть. Просто цікаво. Жашківське зі мною не зв'язувалось, призів не присилало. Отже, ми сьогодні в черговий раз розіграємо ось цей келих від першої приватної броварні з таким от надрукованим автографом Андрія Мацоли. Це, напевне, все-таки конкуруюча організація до Жашківського. Але от так от, в мене є ось такий приз, який я розіграю. Отже, розіграємо ось цей келих від першої приватної броварні. Щоб його виграти, потрібно написати осмислений комент не тільки смайлами, а й словами, поставити лайк і бути підписаним на канал. Всі подробиці в описі під відео. Стоп розіграшу в середу, а результат в наступному відео. Останнє пиво на сьогодні – це бланш. Жашківський кабан бланш. 34 гривні пляшка, 5% алкоголю, 12 початкова щільність, 16 IBU. У складі вода, солод ячмінний, ячмінь, екстракт апельсинової цедри та апельсину, хміль, дріжджі, натуральний ароматизатор коріандр. Бланш. А де пшениця? Чи це просто така назва бланш? Не плутайте з бельгійським бланшем. Це зовсім інший бланш, це жашківський бланш. Він без пшениці, він з екстрактом, з натуральним ароматизатором коріандра, з цедрою. Але це не той бланш, не плутайте їх. Кажуть, у нас біда з темним пивом, а по-моєму, у нас біда із бланшем. Бланшів у нас ціла купа на будь-який смак, і все це бланш, і все це різне. Солодке, кисле, гірке, ніяке, водянисте. Спробуємо цей. Я вже тут звертаюсь до магії, хай це буде фірмовий келих Хугарден, щоб цей бланш тільки був смачним. Я не буду його взбовтати, я не знаю, є там осад чи нема, наскільки це все натуральний бланш, я взагалі це не той бланш, що я собі не придумав. А ну дивіться, пінна шапка тут є, воно таке мутненьке, якась там карбонізація, чим воно пахне.
Є тут у нас шампунь. Він не такий якісний, як шампунь в інших банчах. Достатньо дивний якийсь в нього аромат, я не можу його зрозуміти. Все-таки ж тут має бути і коріандр, і апельсинова цедра та апельсин. А щось в ароматі я цього не відчуваю. Ну, пробуємо на смак. Щось дуже незрозуміле. Я відчуваю тут тільки з цього, що там перечислено, тільки гірчинку від цедри. Воно водянисте. Немає ніяких таких якихось яскравих смаків, як у бланша, якихось там якоїсь кислинки, гірчинки, чогось такого. Навіть немає тої солодкості, яка була в Глібовському, яке було солодке, але воно було прикольне, як якесь там солодке пиво, солодкий бланш. А це бланш ніякий. От є так, да, є кислий бланш, є солодкий бланш, а це є ніякий бланш. Я не розумію, чому він ніякий. Якщо такий в нього склад. Може тому, що все-таки потрібно було б сюди додати пшеницю, а тоді б вийшов бланш, а так вийшла якась борда. Щось таке незрозуміле. Може я ще ковток зроблю? Мені не жалко. Ну просто якась така водичка. Ну немає тут ніякої насолоди гастрономічної, немає насолоди смаком. Це щось таке незрозуміле. Це от для чого це таке пиво, так? От воно називається бланш. Тут намальований такий інтелігентний кабан в очках, в якійсь такій, в такому капелюсі. На це не капелюх, це повна шляпа. Це для чого? Що? Це щоб розповідати друзям, що я там купував бланш, а ви тут п'єте якісь такі жигулівські, а в мене тут бланш. Це фігня, не бланш, я вам скажу, тому що якщо ви пишете бланш, то, мабуть, це все-таки натяк на спеціальне пшеничне пиво в бельгійському стилі. Тут навіть пшениці немає. Тут це якийсь, я не знаю, що це таке. Ну, це не бланш. Ну, напишіть, що це бланш. Що тут написано? Нефільтроване. І все. Local brewery, brewery. Напишіть, що це фігня, не бланш, це буде правда. Я завжди в своїх тестах на бланш залишаю на останнє, тому що мені здається, що це такий напій, це десертний, коли ви вже там накидалися нормальним таким пацанським пивом, догнатися бланшем, це саме воно. Він може бути солоденький, він може бути кисленький, він може бути легенький, але в нього має бути якийсь смак. От візьміть той же Хугарден, там такий шампунь, що його там за кілометр чутно, але він прикольний. Є українські бланші, є бланші крафтові, вони мають смак, а це, мабуть, найгірший смак серед тих бланшів, які я куштував. Я не пам'ятаю, там мова, були питання до бланшу від мова, там взагалі він, мабуть, чи ні, чи він все-таки був схожий. Подивіться відео, я залишив в описі. Бланш від Гліповського недавно був, він був солодковатий, але його пити можна було. Blue Moon, навпаки, він без цукру, він такий екстра стронг бланш, але він бланш. Навіть Wolfers Ingelmann недавно я пив, дешевий бюджетний бланш. Він був прикольний, він теж коштував, ну, правда, по акції 33 гривні, там була пінта, але він був прикольний, він був схожий на бланш, в нього все було, а це якесь неподобство. Вибачте, що я так багато не говорив, але я дійсно на бланш розраховував, що це якесь нормальне пиво. А тут навіть не можна говорити, що воно в них просто варка не така, що в них щось не вийшло. В них тут зовсім нічого не вийшло, тут не зрозуміло, що мало вийти взагалі. Досить про бланш, давайте трішки позитиву. Хочу подякувати всім тим, хто підтримує те, що я тут роблю. Підтримує канал лайком, коментом, репостом, донатом на банку Монобанку. Цього тижня Богдан прислав донат на спецзамовлення, воно вже виконано, є на каналі. Та ще прийшов на нейм донат, дуже вам дякую. Також на каналі працює спонсорство. Для спонсорів є закритий телеграм-чат, та деякі відоси доступні тільки спонсорам. Давайте традиційно зробимо якийсь рейтинг. Я думаю, що їх буде два, тому що у нас якби дві лінійки. У нас перше – це Жашківське. Тут, мабуть, все-таки останнє місце ззаду – це Жигулі. Потім йде ось це ніяке світле. Потім йде у нас пшеничне. А пшеничне, скажімо так, це
Перше місце в категорії воно заслужене, тому що з цього треша воно краще. Ну, треша тут було небагато. Якби було м'яке, ми б його, може, теж розмістили десь чи до, чи після. Але з того, що я пробував, в лінійці Жашківське, пшеничне заслуговує на увагу. Воно не ідеальне, але воно відносно нормальне. А що по кабану? Тут мені дуже важко визначитись, тому що про бланш я вам наговорив дуже багато. І у нас тут є ембер, амбер, який теж ніякий, мені здалося. Ще ковток зроблю. Солодке ніяке і вже тепле зовсім ніяке. Так, а що у нас бланш? Ковток теплого бланшу. Ну, тут хоч шампунь є відносно амбера, тому... Мабуть, бланш трішки постояв, мабуть, 5% з того всього, що я наговорив, можна викреслити. Він такий, він менш ніякий, ніж амбер, тому що амбер ще й солодкий. Краще б бланш був солодкий. Так, для мене все зрозуміло, не знаю, як для вас. Останнє місце – це амбер, передостаннє місце – це бланш. Взагалі я не розумію це пиво, що то, і оці амбіції, що це локал, крафт, всі діла. Я не бачу в цьому сенсу. І залишається у нас лагер, три лагера. З лагера можу сказати, що оцей розливний ногеть якесь ніяке. Так, це від стій, зовсім, воно має, мабуть, передостаннє місце може розділити з бланшем. Тут все зрозуміло, друге місце у нас оцей кабан в камуфляжі, а перше місце у нас оцей кабан в банці, лагер, воно в цілком їстивне, і мені здається, якщо купувати кабан, то без всяких понтів лагер нормальний пиво. Якщо дійсно тут є залежність від варок, але не знаю, ну взагалі мені здається, в банці воно вийшло непогане. Воно, ну, таке от нормальне, бюджетне українське пиво. Взагалі вийшов достатньо дивний результат. Я би не подумав, що банальний лагер, який вони випускають там з 2020 року в банці, буде нормальним пивом, яке я можу рекомендувати. Ну, як бюджетне українське пиво. Оце от в банці нормально. В пляшці теж воно нормальне, але порівняно з банкою воно трішки поступається. Амбер відстій, бланш відстій. В попередньому відосі мене порадувало глібівське пшеничне, і тут я можу сказати, що пшеничне жашківське теж непогане. Це бюджетна серія, це дешева бюджетна серія, це 40 гривень літрова пляшка. Якщо вони двохлітрові продають, я не знаю, ну, мабуть, двохлітрова буде коштувати гривень 70. Це взагалі виходить, що у нас, ну, 15 гривень, десь 17 гривень за 0,5 – це дуже дешево, це мега дешево, і це нормальне таке пиво за свої гроші. Ну, я дійсно здивований. В той же час оцей от бланш, який мав бути спеціальне пиво в бельгійському стилі, пшеничне, воно без пшениці, і воно ніяке. Якщо вибирати між цим і цим, то я виберу оце, як не дивно. Хоча тут понтова етикетка, всі діла, пляшка, кришка, все таке, маркетинг. Напишіть в коментах свою думку про це все, що ви сьогодні почули, побачили. Може, ви вже це все куштували, і у вас є своя думка. Всі етикетки, всі дизайни дуже стильні. Всі тонкощі тут вивірені. Все розписано дуже круто, і видно, що робота дизайнера, видно робота маркетолога, все дуже круто. І мені здається, що на цьому це все не закінчується, що
саме просування бренду дуже потужне, і ви того не помічаєте, а маркетологи з вами працюють і привчають вас до цього кабанчика, привчають до цього смаку і все таке. Тому потрібно бути напоготові і розуміти, що під гарною, крутою етикеткою часто густо вам впарюють якусь фігню. Тому що зробити крутий дизайн, придумати круту стратегію – це одне, а зварити якісне пиво – це зовсім інше. Сподіваюся, відео було вам корисним. Чекаю від вас фідбек. З задоволенням читаю ваші коменти. З вас лайк, комент, підписка. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.